Ідея написання образа прийшла художнику та іконописцю Левку Скопу після розповіді учасників антитерористичної операції про їх вихід з Дебальцівського котла. Військові кажуть, чимало довелося бачити та пережити, виходячи з оточення окупантів. Спогади бійців надихнули художника на написання ікони Дебальцівської Божої Матері. Сніг, земля перемішана, сліди техніки, сліди від вибухів, значить, колона техніки, колона людей, кулі над головами. І над нами, власне, Божа Матір, яка нас берегла. Ось. Так що художнику вдалося передати той момент, що незважаючи на небезпеку, незважаючи на те, що реально там можна було, значить, отримати і поранення, і загинути, і були воїни, що і загинули, і поранені були, все-таки ми залишилися живі. Військовослужбовці кажуть, довго не думали, в який храм передати ікону Дебальцівської Божої Матері, тому подарували її церкві, де служить їх духовний наставник. Прийняли таке рішення, і ще з командіром теж саме совєтувалися, що іменно передати оцю Анатолію, так як він є нашим капеланом нашого іменно батальйону, я маю в виду. І при зустрічі з цим Анатолієм ми запропонували отаку, ну, такий дар їхньому храму. З благословення єпископа Карпатського і Тернопільського Української автокефальної православної церкви митрополита Віктора, віряни зможуть поклонитися іконі у їхньому храмі. Відтепер образ Дебальцівської Божої Матері перебуватиме постійно у Тернополі. І солдати, які будуть офіцери приходити в цей храм, і молебі буде служитися, служби, акафисти. Ну і будемо, ясне діло, що молитися і згадувати тих, які своє життя віддали за незалежність нашої України, тих воїнів. Це вони сьогодні на небесах. І біля Божої Матері, та, яка їх прийняла під той свій омофор в цій другій батьківщині в Царстві Небесному. Але вони будуть пам'ятати і бачити, що ми тут за них згадуємо.